Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Шахтар заявив про банкрутство клубу. Рінат Ахметов втратив свій капітал. Андрій Шевченко програв вибори в Конгрес УЄФА. Руслан Ротань очолить нову команду. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко розгромно програв вибори в Конгрес УЄФА. 3 квітня у Белграді пройшов Конгрес УЄФА. Під час заходу відбулось голосування за нових членів виконкому УЄФА. Одним із кандидатів був президент Української асоціації футболу та легендарний минулому футболіст Андрій Шевченко. В опитуванні Шевченко посів лише 4-те місце з 5, у той час як у виконкому УЄФА потрапляють лише перші 2 – представники Іспанії та Ізраїлю. Кандидатуру Андрія підтримали лише 15 європейських країн асоціації. 39 членів проголосували проти. Таким чином, у наступні 2 роки Україна не матиме права голосу в виконкомі УЄФА. Окрім того, на цьому саміті президент ФІФА Джанні Інфантіно вкотре наголосив, що повернення російських клубів у світовий футбол дуже близьке. Цитуємо Інфантіно. Світовий футбол об'єднує людей незалежно від раси чи релігій. Ми об'єднуємо всіх разом. В нашому світі, який є розділеним, не потрібно використовувати кожну можливість, щоб переконатися, що люди говорять один з одним. Спорт і футбол, зокрема, можуть бути засобом. Оскільки ведуться перемовини про мир в Україні, я сподіваюся, що незабаром ми зможемо перейти до наступної сторінки, а саме повернути також Росію на територію футболу. Це означало б, що все вирішено. Це те, за що ми маємо вболівати. Це те, про що ми молимося, тому що футбол полягає не в розділенні, а в тому, щоб об'єднати. Об'єднати дівчат, об'єднати хлопців, об'єднати людей, де б вони не були. І як добре було б об'єднатися, воз'єднатися через змагання. Ми за мир у всьому мирі, сказав президент ФІФА Джанні Інфантіно. Конгрес УЄФА в Белграді став справжнім дипломатичним ляпосом та поразкою для України. І насамперед для Андрія Шевченка як президента УАФ. По-перше, виступ Інфантіно про повернення росіян у футбол – це відвертий сигнал. Міжнародні футбольні структури вже не хочуть ізолювати державу-агресора, попри злочини росіян. Якщо раніше вони хоч якось стримувалися в риториці, то зараз все більше відкрито говорять про повернення. Це дипломатичне фіаско УАФ. По-друге, виплати Росії від УЄФА і ФІФА продовжуються, рейтингові очки в коефіцієнт нараховуються, а УАФ, на жаль, повністю беззуба в цій ситуації. Немає навіть нормального публічного осуду чи тиску з боку наших футбольних чиновників. По-третє, результат Шевченка на виборах до виконкому УЄФА – це катастрофа. Його відверто продинамили. Підтримали лише 15 асоціацій із 54, а 39 виступили проти. Це не просто поразка, це свідчення того, що Шевченко не зміг заручитися підтримкою навіть на рівні персональних контактів, а значить, його авторитет у футбольному політикумі мінімальний. Фактично, Україна залишилася без голосу на найвищому рівні європейського футболу, і жодного впливу на процеси в УЄФА ми тепер не матимемо. Хоча, як показав кейс з технічною поразкою Швейцарії у 2020 році, навіть коли ми мали свого представника в особі Павелка в УЄФА, це нічого не змінювало. На фоні всього цього реальні кроки про протидії поверненню Росії у футбол непомітні. І якщо УАФ не здатна адекватно захищати інтереси українського футболу на міжнародній арені, то постає логічне питання – а навіщо тоді нам така УАФ? Це все дуже сумно і особливо тривожно виглядає той факт, що у футбольному світі позиції України дедалі слабші, тоді як позиції Росії, попри все, повільно, але відновлюються. Друзі, якщо вважаєте, що Андрій Шевченко має піти у відставку після провалу в Конгресі УЄФА, то поставте лайк цьому відео. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань може покинути клуб вже влітку. За інформацією журналіста Віктора Вацка, у послугах наставника Олександрії Руслана Ротаня зацікавлений один із клубів Саудівської Аравії. Інформатор не назвав конкретний клуб, але заявив, що шейхи не проти переманити у свій склад українського молодого спеціаліста. Окрім того, повідомляється, що тренер не має жодної офіційної пропозиції від команд УПЛ. Олександрія також на цей момент не відкрила переговори про новий контракт з коучем. Відзначимо, що у нинішньому сезоні Олександрія йде на другій позиції УПЛ з відставанням від Динамо Київ у 4 очки.
Те, що Руслан Ротань досі не отримав жодної офіційної пропозиції від топ-клубів УПЛ, виглядає як прикра недооцінка фахівця, який за кілька місяців зробив з Олександрії одну з найяскравіших і найсистемніших команд чемпіонату. Команда під керівництвом Ротаня грає вдумливо, дисципліновано і не боїться великих клубів УПЛ. А це прямий результат філософії тренера, а не просто вдалого кадрового набору. Та ж Олександрія вже неодноразово ставила проблемою для грандів. І не через випадковість, а через добре побудовану структуру гри. Ротань змусив говорити про себе як одного з найбільш перспективних тренерів нового покоління. І саме тому виглядає трохи дико, що ні Динамо, ні Шахтар, ні амбітне Полісся не зробили крок на зустріч запрошення цього тренера, принаймні офіційно. При цьому саудівські клуби вже звернули увагу і мають шалені бюджети, а тому вони цілком можуть притягнути Ротаня в свій стан. Але найбільший удар може отримати сама Олександрія. Команда зараз на підйомі, і якщо Ротань піде, ризик втратити темп і скотитися до рівня середняка дуже великий. Тим паче, якщо враховувати обмежені фінансові можливості клубу, то втримати цей рівень без головного тренера буде майже неможливо. Тому єдине логічне рішення – або Олександрія має якомога швидше продовжити контракт з Ротанем, або його повинен запросити клуб з більшими амбіціями та ресурсами. Наприклад, те ж саме Полісся, яке зараз формує свій імідж серйозної команди УПЛ. На мою думку, не можна допустити, щоб український футбол втрачав таких тренерів, як Руслан Ротань, які додають прикраси нашому українському чемпіонату. Друзі, якщо вважаєте Руслана Ротаня найкращим молодим українським тренером, то поставте лайк цьому відео. Президент Шахтаря залишився найбагатшою людиною України. Відомий та престижний журнал Forbes опублікував оновлений рейтинг найбагатших людей світу. Серед українців найвище місце зайняв президент Донецького Шахтаря Рінат Ахметов. Він розташувався на 390-й позиції в світовому рейтингу. Статок бізнесмена збільшився вдвічі з 2024 року і тепер оцінюється в 7,9 мільярдів доларів. Але порівняно з початком 2022 року мільярдер втратив майже 4 мільярди доларів, адже тоді його статки були 11,7 мільярдів. До рейтингу потрапили також колишній президент Севастополя Вадим Новинський та почесний президент Полтавської Ворскли Константин Живаго. Їх статки оцінюються в 1,2 мільярдів доларів. На першому місці у світовому рейтингу Forbes опинився власник соціальної мережі X Ілон Маск. Його статки оцінюються у 342 мільярди. Вони перевершують Ахметовські в 43 рази. Ця новина – чергове підтвердження того, що Рінат Ахметов поступово повертає свої позиції не лише в бізнесі, а й у футбольному просторі. За короткий час його статки подвоїлися, і це вже прямо впливає на активність Шахтаря на трансферному ринку. Клуб знову може дозволити собі купувати футболістів за 15-20 мільйонів, чого не бачило з 2022 року. Але водночас виникає абсолютно логічне питання, як клуб із таким багатим власником з потужними фінансовими можливостями зараз знаходиться лише на 3-му місці в УПЛ. І що цікавіше, програє Олександрії Ротаня та київському Динамо, яке навіть не робило зимових трансферів. Це виглядає як системна помилка в клубному менеджменті, насамперед у виборі тренера. Погодьтеся, коли клуб витрачає мільйони на легіонерів, але не може стабільно перегравати команди з у 10 меншим бюджетом, це щось говорить не тільки про якість гравців, а й про організацію процесів. На цьому тлі особливо різко контрастує ситуація в тому ж Динамо, де Суркіс не витрачає й 2 мільйонів, але команда під керівництвом Шовковського фаворит на титул. Але знаючи президента Шахтаря, довго терпіти такого фіаско він точно не буде. Донецький Шахтар подасть апеляцію стосовно своєї заяви про банкрутство клубу. Господарський суд Дніпропетровської області ухвалив відмовити Шахтарю у відкритті впровадження про банкрутство футбольного клубу Дніпро-1. Нагадаємо, гірники звернулися до суду із заявою про порушення впровадження у справі про банкрутство спортивного клубу Дніпро-1. Адже Шахтар не отримав відсотки від продажу півзахисника Олександра Піхальонка в Динамо Київ в червні 2024 року. Своєю чергою дніпряни заперечили, що отримали від Динамо компенсацію за перехід футболіста. Тому суддя взяв до уваги як те, що згідно з позицією Дніпра-1, у них немає грошей за Олександра Піхальонка. Як повідомили виданню Трибуна.ком в Донецькому клубі, вони будуть подавати апеляцію на це рішення, адже не згодні з суддею. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з нами. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. А також пишіть свої коментарі. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!